Oi, oi! Dona, de onde estamos de para o Barné? Claro! Веселый был отлично. Ти такого знаєш, що? Хочу. А, стабільно? Ну так, щоб любого двійник проїжджає, ти його і знімай. Бо я... Моя. Типа за ним проводь, знаєш? Все такое. Ну, вариант файный. Нет, той пиде. Та що ти, він там проліз, дивись і провіз. А тепер сіду. Так, спокійно спокійно колі. Тепер тому він зробив коль. А, Ігор, тобі або бери лісом, або ви будемо тягнули. Папа! Штрик у нас, друг, давай! Перелітай! Ну вже нема куди тобі скакати. Після нього він кого так просунував. Ігорко, ти може дай трошки вперед, щоб Ігор мав куди втікнути. Ні, та Ігор тут. Та чо? Забагато взяв. Питло саме, якщо питло, то дуже швидко сурувало. Колі їх поміж. Ага, я бачу. Давай, сила, пошел!
Що пішло?